Син Змія. У глухому лісі жив один розбійник. Хто йшов через ліс, той не минав його рук. Або вбив чоловіка, або пограбував. Розбійник доста довго жив у тому лісі і наводив страх на подорожніх. Але доти глечик ходить до колодязя, доки не розіб'ється. Так і отой злодій натрапив раз на сміливих і дужих людей, котрі його. Так добре одлупили, що вже напівмертвий і приплентався у свою колибу. Через кілька днів розбійник помер. Зосталися його жінка і син, що й ім'я ще мав не таке, як мають людські діти, кликали хлопця шибаник. Але погане ремесло злодійство. Після смерті старого розбійника ніякого майна не лишилося. Колиба порожня, жінка й син ледве перебули пару днів. Каже мати Шибеникові Хлопче, як ми будемо сидіти, то з голоду повмираємо. Іди лиш, дещо роздобуть. А шибеник не ходив з батьком на розбій. І думав, що то легке ремесло переставати у лісі людей і забирати від них гроші. Виломив собі здорову палицю, вийшов до шляху, сховався в кущі та й чекає. А дорога ця вела у місто. Дивиться, йдуть молоді хлопці. У одного на плечах та Другий несе пакунок, а третій у порожні. Хлопці не поспішають, помалу собі йдуть говорячи. Як були близько від шибеника, той вихопився з корчів, підняв палицю і навесь голос закричав Стійте, давайте гроші, як ні, то всі погинете. Хлопці поставали. Старший приступив до шибеника, схопив одною рукою за палицю, а другою за груди, засміявся й каже Ти думаєш, брате, що нас трьох переможеш? Та я ж і сам тебе не боюся. А шибеник похнюпився і говорить, Я вас і не думав убивати, але мене голод сюди погнав. Ми з мамою вмираємо без хліба. І я мусив іти на розбій. Старший усе розпитав і пошкодував хлопця. Видиш, ліпше би було, коби ти й не пускався на такі путі, бо кінець кінцем і ти походиш так, як твій отець. Ліпше було б, якби ти пішов із нами до міста, записався би до школи і став би із тебе статечний чоловік. Але у мене бідна мати, а на школу треба немало грошей. Радше я буду злодієм. Старший відкликав на бік побратимів, порадився з ними, а тоді каже хлопцеві Усе в порядку. Ходи з нами. Ми самі подбаємо, аби тебе прийняли до школи. Не бійся, не забудемо і про твою матір. На перший час на тайстру. І неси до матері, а потім доженеш нас. А як не доженеш, тут маєш адресу, Є люди тебе спровадять до школи, в якій ми вчимося. Узяв шибеник папір, Тайстру з їжею й поніс матері. Вдома одразу розповів, з якими добрими людьми зустрівся на дорозі. Сказав, що не хоче займатися злодійством а йде в місто до школи. Мати зраділа. Так буде, сину, ліпше. Мною не журися. Аж бим з голоду вмерла. Зате буду знати, що моя дитина на доброму шляху. Шибеник вклонився і рушив у дорогу. На краю лісу наздогнав знайомих хлопців і разом пішли в місто. Тут записалися до школи. А із того харчу, що з дому діставали, годували й шибеника. Так хлопець учився перший, другий, третій рік. Друзі хотіли його матір також взяти в місто, але запізнилися. Прийшла звістка, що вона на смерті. Шибеник, як це почув, нараз відправився до лісу і ще застав її живою. Добре, що прийшов, сину, тепер помру спокійно. Вірю, що буде з тебе порядна людина. Розбійництво недобре ремесло, отець нич не придбав, але не думай, що цілком нічого тобі не лишив. Після нього маєш одну замащену сорочку. Візьмить її собі, тільки щоб не спробував помити. Одягнеш ту сорочку і дістанеш страшну силу. Не буде витязя на світі, який би тебе переміг. В другім куті колиби є іржава шабля. У неї такі чари, що якби ти з кимось хотів битися, встроми шаблю в землю і ворог зробиться безсилим. А як нею ще йому погрозиш, геть на кавалки розсіче. Ще одне лишив тобі отець. За колибою стоїть стара кобила. Ти її ніколи ще не видів. Тепер вона тут. Якщо будеш убитий, принесе тебе іскраю світу, аби ти спочив коло нас. На кобилі порожні бесаги і в них тебе доставить. Як це сказала, вмерла. Син викопав яму і поховав матір. Сів на могилу й думає, що тепер робити? Чи йти до школи? Й далі, чи пуститься уже на свої крила. Так вирішив, що піде учитися. Кобилу лишив пастися в лісі, нечисту сорочку одягнув на себе. Запалив піпу, тобто люльку, і йде у місто. Та не пройшов і півпуті, як піпа загасла. Вернувся, запалив її і знову тою дорогою йде. Але піпа і вдруге загасла, мусив додому вертатися ще раз. Ну, вже тепер, думає собі, буду гадкувати. Але задар, бо в дорозі піпа знову загасла. Що тепер робити? Чи йти далі, чи вертатися? Оглянувся на всі боки і побачив у гущавині світло. Ага, мабуть, хтось вогонь розклав. Піду туди і запалю піпу. І збочив з дороги ближче, ближче. А то не вогонь. Гадище лежить з увінчаною головою. Корона обкладена дорогим камінням, котрей світиться, як вогонь. Шибеник, як це побачив, виломив ломаку й хоче забити гада. А той озвався Не вбивай мене, Легіню, я тебе не боюся, але тепер я у тяжкому стані. Череда оленів пробігла і копитами посікли мене. Не можу ворухнутися. Ліпше зробиш, як візьмеш мене і понесеш до мого няня. Мій няню всіх звірів цар. Він тебе щедро нагородить. Подумав, шибеник, подумав і каже Добрі, я понесу тебе до вітця. Обв'язався гадом тричі так, що голова стирчала наперед і рушив у дорогу Будеш видіти всілякі гади полози, але ти не бійся, вони тобі нічого не вчинять, бо завітрять, що при тобі я. А коли станеш перед няньком, то теж не напуться. Він як почує, що ти мені життя врятував. Проковтне тебе, але тоді виплюне Ти не бійся і проси від нього срібла золота, скільки лише хочеш. Все непогане діло, думає собі шибаник, та йде далі зі страхом. бо гади частіше й частіше починають під ногами витися, Ай, бо його не чіпають. Як прийшли до місця, де жив гадячий цар, там стільки гадів полозів з'явилося, що ступити нікуди, сичали на нього, зуби шкірили, але розступалися. Вийшов на прогалину, а там лежить гадячий цар. Товстий, як міх, очі світяться. З рота полум'ям дмухає, на голові корона, як ти смів зайти у моє царство. Не встиг шибаник відповісти, як гад із його пазухи спустився. Поранений ледве посунувся до батька і розповів, що цей чоловік урятував його від смерті. Гадячий цар, коли таке почув, роззявив ротисько і проковтнув хлопця. Але одразу ж виплюнув його. Тоді сказав. Чую, що ти сина визволив з біди. Проси собі, що хочеш. Такого не запросиш, аби я не міг тобі дати. Та мені багато й не треба. Хіба стільки грошей, щоб я спокійно закінчив школу. Я думаю, не так, сказав гадячий цар. Тобі вже не треба ходити до школи. Будеш у мене жити. Золота срібла, доста, а мені потрібний такий хлопець, як ти. Поглянь у дзеркало, і увидиш, яким став після того, як я тебе ковтав. Такого прекрасного легіня тепер у сімох державах не є. Скільки хочеш срібла золота, дорогих камень, бери. Але так і так, відпрошується шибеник. Хотів би піти в місто. Доти відговорювався, доки гадячий цар таки не поступився. Добрі, відпущу тебе, візьми собі грошей, скільки хочеш, айбо за нас не забудь, а часом відвідай, бо знай, що від сьогодні я беру тебе за свого сина. І твоє ім'я від днешнього дня не шибаник, а дорож. Син Змія. Набрав хлопець золота і рушив білим світом, але до школи уже не повернувся, а ходив селами і містами із однієї держави до іншої. Раз потрапив до такого царства, у якому ще ніхто не був. Люди тут ходили смутні. Похмурі. Дорож питає, що сталося? Але ніхто не відповідав. Дорож дійшов до великої столиці, йде вулицями, оглядається направо і наліво. Вийшов на майдан, а тут людей видимо не видимо. Чому все стільки людей посходилося? Чудується хлопець. Нараз чує, хтось лупить у бубон. Як от бубнував, почав вигукувати людям. Дається знати кожному. Доньку нашого царя засватав песьголовець, але цар не хоче йому віддати дівку одиначку. Через те пись головець страшенно розсердився і оголосив цареві війну. Коби зголосився такий витязь, котрий переміг би пецьголовця, за того цар дасть свою доньку і передасть на нього державу. Клятий песьголовець уже знищив дев'яносто дев'ять хлопців. Час і йому вже голову скрутити. Бубнар закінчив своє слово, загубкав у бубон і пішов. Ну, дороше, думає легінь, настав і твій час. Ай бо будеш царем, або сином смерті. Одне життя в людини одна і смерть, сказав сам собі і попрямував до царського двору. Тут заявив, що згоден боротися із песголовцем. Цар зрадів хлопцеві. Бо вже давно не траплялося такого сміливця. Зробив йому велику гостину і послав гінців попець головця. Посідали до столу цар царівна дорож Хлопець їсть і п'є, не встигають йому і підносити. Цар аж очі витріщив, так на нього дивиться. Відчинив двері слуга і сповістив, що головець чекає на дворі. Скажи, говорить Дорош, най і він погоститься, бо, може, більше вже не буде. А царівна, коли це почула, то нараз поблідла, бо вони любилися із песь головцем. лише не дозволили їм побратися. Тепер дівчина злякалася, що легінь і справді поб'є її коханого. Безголовець відмовляється і вдруге, і втретє. Та дорож не поспішав. Доти не підвівся, доки на столі була й скипка хліба, а як наївся, обтер губи і вийшов на двір. Тут уже людей безліч не можна ні перелічити, ні оком сягти. Всі хотіли побачити Витязя, котрий не боїться петьголовця, не боїться смерті, бо кожний знав, що стати на герць із петьголовцем то вже вірна смерть. А сам песголовець. Вбраний у броні стоїть серед двору, готовий до бою. Дорож, як його втямив, то аж остовпів. Пасьголовець звідує, Як будемо битися, шаблями рубатися або розщибатися. Вибирай собі, як хочеш, а я буду по своєму. А з тим вийняв іржаву шаблюку. І встромив у землю. Песьголовець зблід і почав трястися. Візьми, Дороше, те в руки, бо воно зроблено для рук. Все ти можеш узяти шаблі і в обидві руки. А я так зараз покажу свою силу. Підійшов до нього, вхопив одною рукою за комір. Другою за ногавиці покрутив ним і фуркнув через браму. Але той не вмер, прочунявся, схопився і пропав. Люди одразу почали радісно гукати, лиш царів назомліла і упала. Айбо бо цар додержав свого слова прикликав сватів, гудаків і справив весілля таке багате й славне, що люди довго мали про що говорити. Віддав цар дівку за Дороша і державу передав на нього Кермуй ти, я вже старий. І Дорож добре кермував державою. Люди його любили, лиш із жінкою у нього не все було гаразд, бо царівна все ще не забула свого песьголовця. Дорож про це нічого не знав. Думав, що жінка просто соромиться його. Минув тиждень, місяць, Дорош згадав за родичів. І відвідав їх могили у лісі. Тут усе ще блукала кобила, осідлана бесагами. Пошкодував її узяв до свого царства, наказав, аби стару кобилу добре чествували. А що сталося тим часом із песголовцем? Він не вернувся з ганьби у свій край блудив по лісах. Переодягнувся в таке плаття, аби його ніхто не впізнав, і вночі заходив до царського двору, таємно зустрічався із царівною та головним слугою. Від чого у дороша така страшна сила? якось спитав його песьголовець. Я не знаю, відповів слуга. Але так гадаю, що від отої замащеної сорочки, бо ніколи її не знімає з себе і не дає мити. Мабуть, там його сила. Ну, знаєш що? Як завтра Дорош вернеться із полювання і піде купатися, сховай мене в його купальні так, щоб ніхто не видів, а я вже впораюся з ним. Слуга так і зробив. Коли на другий день Дорош вернувся понад вечір з лісу, той таємним ходом впустив пець головця і сховав його в купальні. Дорож після полювання звичайно йшов помитися. Так і тепер замкнув двері, скинув замащену сорочку і почав купатися. Тоді пець головець, схований під лавицею, тихо посяг рукою за сорочкою, одягнув на себе, вискочив і вхопив шаблю. Дороше, молися, остання твоя хвилина настала. Ти мене принизив перед сількома людьми, але я живий і тебе на той світ відпроваджу. А царівну я візьму собі, бо вона моя і є. Виджу, що зробив я по дурному, що тебе живим лишив. Але то нічого. Раз умерти мусить чоловік. Маю лише одну просьбу Коли мене посічеш, склади тіло в безсаги, що висять на кобилі, і пусти її, куди очі поведуть. Як це твоя просьба, виконаю її. Вивів Дороша на двір, закликав слух. Аби були свідками, витяг шаблю і посік свого противника на дрібні шматки. Тоді наказав порубане тіло скласти у бесаги, що висіли на старій кобилі. Безголовець засів царство Дороша і керував аж двома державами. Старий цар із жалю вмер, бо так любив дороша, як рідного сина. Та царівна рада другого ж дня вона віддалася за песь головця. а кобила, як її пустили, скільки лиш сил мала, побігла собі у той бік, де в лісі поховані батько й мати Дороша. Коли вже смеркалося, дійшла до Змієвого царства. Гади її звалили на землю. Притягся й сам гадячий цар і крикнув на кобилу Як ти сміла перейти мої кордони, та ще й без чоловіка. І я не без чоловіка, та у бесагах мій газда, порубали його на шматочки. А хто він за один? Його ім'я Шибеник, а останнім часом називався Дорошем. Він був царем славної держави. Я. Коли це почув Змій, нараз наказав вийняти тіло з бесах. Одні гади почали складати частини, а другі поспішили поживлющу масть. Гати великі лікарі. Змастили тіло, і Дорош ожив, ай бо ще кращий, як був доти. Ой, як я довго спав. Міг би ти спати й до страшного суду, каже гадячий цар. Тебе врятувала старенька кобила, бо принесла тебе у бесагах. Тепер Дорош розповів усе, що з ним сталося. Коли ти так походив, каже гадячий цар. Більше тебе звідси не пущу. Тут у мене житимеш. Як тобі у лісі надокучить, можеш іти в мандри, але з пецьголовцем уже не зустрічайся. І дорож зостався у гадячому царстві. Жиє тиждень, другий, почало йому бути Тягне його туди, де песь головець, хоч тут йому немає ніякої біди. Всякого багатства вистачає. Навіть гадюки підкоряються йому. Але хлопцеві нудно. І каже якось гадячому цареві, що хоче йти геть. Добрі, сине, раз намірився йти геть, я тебе не спиняю. Тільки більше сюди не вертайся. Дорож рушив у путь до своєї жінки. Коли прощався із гадячим царем, той подарував йому одну пляшечку. Сховай, у цій пляшечці чудесна вода. Як нею помастишся, то станешся тим, чим завволієш, а свиснеш? Всі мої гади прибіжать на поміч. Йде, йде, дорож, дійшов до столиці, зустрівся з чоловіком і звідує його Яка новина у вашій державі? Йой сине, відколи царем песь головець, не маємо життя, біда на всі боки. Слухай, добрий чоловіче. Ти мені не знайомий, як і я тобі. У мене є одна чудесна пляшечка. Помасти мене тою водою, що в ній є, але не напуться, коли стану конем, і щоб мене ти не продав дешевше, як на віко золота. Не напуджуся і послухаю тебе, сказав чоловік і завів Дороша до двору. Тут зняв із хлопця плаття й голе тіло помастив водою з чудесної пляшечки. Ніхто ніколи не видів таке чудо. І дороша вчинився такий красний кінь, що подібного на світі не було. На коні діамантова вуздечка і діамантова шабля. Веде чоловік коня містом, а люди за ним чередою питають ціну, айбо бо кожний, як тільки почує про ціле віко золота, одразу зупиняється. Так чоловік добрався аж до царського палацу. Тут став собі з коником. А довкола тисячі людей. Зчинився гамір. Вийшов сам песголовець, почав купувати. Що просиш за коня? Віко золота. Е, най буде так. Давай сюди коня. Узяв за узду і хоче вести. «Гоу-гоу», каже чоловік. Я вам за віко золота лиш коня продав. За уздечку теж віко золота і за шаблю також. Як не згодні на три віка золота вертайте коня. най буде й так, сказав пецьголовець. Наказав виміряти аж три віка золота, а сам повів коня в царський двір і гукає жінці. Ходи лишень поглянь, якого я татоша купив. Вибігла жінка, обходить коня. Та як глянула йому у вічі, дуже налякалася. Зблідла і почала трястися, якби її пропасниця схопила. Що з тобою? Вбий цього коня. Що ти говориш, жінко? Такого коня на світі нема, а ти хотіла його вбити. Знай, як ти його не заб'єш, я помру, бо мені вже недобре. І лягла у постіль. Що тут робити? зажурився цар головець Шкода втратити коня, а й жаліє і жінку, скликав міністрів, аби щось порадили. Ті, як послухали царицю, досудили забити коня. Тато ж стояв прив'язаний перед царськими дверима. А покоївка дивилася на нього і заговорила Йой, не боре конику, недовго тобі жити, я крізь двері слухала бесіду міністрів. Кінь нараз озвався. Дівонько, якби мене забили, візьми з того місця одну кров'яну грудку і закопай під царським вікном. Зроблю, конику, зроблю. Вбили коня, спалили зі шкірою. А дівчина взяла кров'яну грудку і закопала під царське вікно. І таке чудо сталося, що ніхто ніколи не чув і не видів. За ніч виросла прекрасна яблуня, а на ній срібне листя, золоті квіти. Діамантові плоди. Ходили ж сюди, жінко. покликав пись головець. Цариця прийшла і чудується, як і всі інші люди. А потім почала її пропасниця трясти. Зрубай ту яблуньку, бо вона нещастя нам віщує. Я, жінко, розсердився цар -пись головець. Вчора дорогого коня загубили, а тепер таке прекрасне дерево, світ нас висміє. Кажу тобі, рубай. Не було що чинити. Знову скликали міністрів, аби досудили, що робити. За той час покоївка сіла під яблуньку, а дерево озвалося до неї. Дівонько, прошу тебе. Якби мене зрубали, кинь хоч одну трісочку вставок, де цар звик купатися. Зроблю, яблунько, зроблю. Але міністри вирішили не рубати яблуньку, бо не в кожнім царстві і не кожного дня станеться таке чудо, аби за ніч виросло дерево. Коли так, я ще сьогодні вмру. Закричала молода цариця і вдарила собою об землю. Песголовець налякався, сам схопив сокиру і почав рубати яблуньку. Лиш тріски розліталися. Слуги допомогли йому порубати дерево і спалити на місці. А дівонька сховала одну тріску. І кинула у царський ставок. Той славився тим, що не мав споду, був бездонний. Другого ранку песь головець зажурений, пішов гуляти в сад. Бачить на воді прекрасний лебідь плаває. Думає собі впіймаю того лебедя і понесу дружині. Вона зрадіє. І видужає Розпоясав шаблю, скинув із себе плаття і скочив у ставок. Хотів ухопити чарівного лебедя, а той вирвався з руки і поплив аж до другого берега. Безголовець кинувся за ним. Тоді лебідь піднявся на крила, полетів до його плаття і шаблі. Лиш крилами вдарив і перемінився в Дороша, сина Змія. Вже і песьголовець приплив до того берега. Дорож устиг одягти на себе замащену сорочку, вхопив у руки шаблю. Но, песьголовче, тепер твоя черга. Той засміявся. А я й не боюся. Довкола моє військо. Якщо мене знищиш, і ти пропадеш, мене весь час сторожать. І свиснув. Одразу до нього почало бігти військо. Тут біда, думає дорож. А далі здогадався. І в мене є поміч. І вклав у рот два пальці. На його свист зо всіх боків почали сунутися змії жовті. Червоні чорні обступили Дороша, і військо відсахнулося. Тоді, з поміж гадів, відділився один, І на очах усіх задушив песь головця. Тепер і військо перейшло на бік Дороша. І той вернувся у Великій славі до царського палацу. Коли його побачила цариця, без слова впала і померла. А Дороша люди обрали царем. Він узяв собі за жінку дівчину, котра зберегла йому життя. Тепер дорож син Змія, З'єднав дві держави засів і володіння гадячого царя, та царю їй днес, коли не умер. А хто не вірить нашій казці, най іде в далеку песьголовецьку державу і пересвідчиться. А якщо й тоді не повірує, най іде в державу старого царя, а то і в гадячу державу. Все чиста правда, бо мені її розповів мій няньо, а моєму няньові розповів його няньо. А прадіди наші ніколи не говорили неправду. Через те треба вірувати і касті.